вони всюди, де можна наклеїти. Оголошення та реклама в Одесі заполонили фасади, стовпи, дерева тощо. Частенько листівки незаконно чіпляють на оплачені кимось місця. Чому так відбувається та хто має за цим стежити? Ксенія Сітінська провела експеримент та все з'ясувала. «Здам, продам, куплю». Одеські вулиці прикрашає купа реклами. Напередодні виборів додалася ще й політична агітація. Нею почали завішувати навіть оплачені законослухняними громадянами рекламні площі. Так сталося і з театром «Маски-шоу». Здесь висело объявление «Курсы расклейщиков афиш». Я сделал флешмоб такой, объявил, что, ну, во-первых, культура уже никому не нужна, если это все заклеивается, зачем нам культура? А она и так, без культуры обойдемся. Вот, я сделал флешмоб, всем своим друзьям выписал все телефоны и попросил позвонить, чтобы они не делали это. Ну, объясняли расклейщикам, что нехорошо, это частная территория, это частные места, это оплаченные места. После скарги Бориса Барського у соцмережах афиші почистили. Втім, незаконна реклама з'являється на них знов і знов. Та хто ж має за цим всім стежити? Ми вирішили розібратися та провели власний експеримент. Одеса, центр міста, вулиця Грецька перетинається з Пушкінською. І що ми бачимо? Плакат на плакаті, купа незаконної реклами. Ми попросили наших знайомих розвісити ці плакати і перевіримо, як скоро їх приберуть. Ще три плакати ми розвісили на Великій Арнаутській. Результати нашого експерименту розкажемо наприкінці сюжету, а поки розберемося, як це працює. У нашому місті за розміщенням реклами стежить відповідне управління та комунальна установа «Одесреклама». Зустрічатися з нами та коментувати на камеру чиновники відмовились. Але не біда, ми дізналися все самі. Тож чим займається «Одесреклама»? Ця установа видає дозволи на розміщення оголошень по всьому місту, але не може втручатися у їхній зміст. Крім того, профільне управління та «Одесреклама» повинні контролювати те, яка реклама де розміщена. Та чи покарають вас, якщо ви без дозволу прикріпите своє оголошення? Питання суперечливе. В першу чергу вас повинні знайти, а це складно. І як касається от практики, да, я непосредственно також з цим сталкивалась, знайти непосредственно того, хто нарушил права и кто совершил вот эту расклейку, невозможно. То есть, скорее всего, нанимают каких-то частных лиц, которые меняются, которые никогда не объяснят, кто заказал эту рекламу у них. Точно незаконні оголошення та реклама, що висять на стінах або стовпах. Їх мали б прибирати комунальні служби. Але всі вулиці міста рясніють такими листівками. Втім, вони хоча б не перекривають проплачені рекламні місця, як у випадку із театром «Маски-шоу». Тож, чи прибрали наші оголошення? Саме час дізнатися. Наш містер-кіт залишився всюди, крім тумби на Великій Арнаутській. А тут нашого кота зняли, навіть видно, як здирали скотч. А от в декількох метрах нашого кота лишили на місці. Рекламу в Одесі контролюють вибірково. Чиновники постійно звітують про демонтаж незаконних стендів та вивісок. Хоча деяким політичним силам дозволяють все, навіть перекривати тротуар. Это не агитация, это просто то, что сделали с морем, с пляжами, то же самое делают уже в центре города. Извините. Ксения Сітінська, Денис Ларко, Валентин Мірза. Підсумки тижня. 7 канал.